Не минуло й 2 тижнів, як суд ухвалив взяти під варту міського голову Ужгорода з можливістю внесення застави, що, власне, було здійснено, як прокуратура Закарпатської області в рамках кримінального провадження, в якому міського голову підозрюють в зловживанні владою або службовим становищем, клопотатиме про відсторонення його від займаної посади. Прокуратура Закарпатської області в межах досудового розслідування кримінального провадження за фактом розтрати бюджетних коштів, спрямованих на реконструкцію совиного гнізда, так званого комплексу амбарного льоху, було щороз скеровано клопотання про відсторонення Ужгородського міського голови від займаної посади у зв'язку з тим, що в межах досудового розслідування було встановлено, що фактично вчинене кримінальне правопорушення пов'язане з виконанням ним безпосередньо своїх службових обов'язків. Чому відповідне клопотання було внесено тільки зараз, у прокуратурі пояснюють тим, що міський голова наразі продовжує виконувати свої посадові обов'язки, адже була сплачена відповідна застава. В свою чергу Ужгородський міськрайонний суд клопотання прийняв та вже визначив дату і час судового засідання. Вчора до суду надійшло клопотання від правоохоронців про відсторонення від посади Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. Слідчий суддя визначив дату і час проведення судового засідання щодо розгляду даного клопотання. Це 19 вересня, 14 година. Відповідно до законодавства, при розгляді даного клопотання має бути присутній не тільки слідчий і прокурор, а також обов'язковою є присутність власне підозрюваного та його захисника. Попри звернення журналістів, реакції з боку міської влади на клопотання прокуратури поки нема, тож невідомо, чи з'явиться Богдан Андрієв зі своїм адвокатом до суду.